21 вересня в Молочанську відзначили 71-ту річницю визволення міста від фашистських загарбників. У святі взяли участь голова Токмацької районної ради Леонід Стольніков, заступник голови Токмацької райдержадміністрації Єлизавета Савон, Молочанський міський голова Володимир Больвач, активісти ветеранських організацій, жителі міста. Серед почесних гостей свята був кандидат в народні депутати України Дмитро Швець. Він взяв участь в урочистому марші і разом з усіма вшанував пам'ять загиблих воїнів. У своєму виступі Дмитро Швець підкреслив, що Велика Вітчизняна війна торкнулася кожної родини українців, в тому числі і його рідних. Мій дід пішов воювати на фронт сусіднього Васильівського району, воював, освобождав цю землю і погиб в останні дні війни під Кёнігсбергом. Мій отець виріс без отця. Він багато строїв в Запорожжі, в Запорізькій області. Я завжди думав, а скільки ж могли зробити ті люди, які не повернулися? Скільки могли построїти домів? Скільки могли виростити хліба? Світла їм пам'ять. Після мітингу в Молочанську його учасники вшанували пам'ять солдат, які загинули при визволенні міста на Пришипських висотах. Тут, на Пришипських висотах, ми віддаємо долг нашої пам'яті тим воїнам, які захищали і освобождали Молочанськ. Долг воїнам, які освобождали Запорізький край, Токмак. Здесь на Пришипских высотах полягли десятки тысяч наших бойцов. Светлая им память. Очень хорошо, что сегодня на митинге было очень много молодежи. Молодое поколение должно знать, помнить и чтить память наших отцов, наших дедов. І молоде покоління повинно рости і воспитуватися в духі патріотизму і любви к нашій родині. Після урочистостей голова Токмацької районної ради ветеранів Юрій Наконечний та Дмитро Швець обговорили проблеми ветеранських організацій. Після цієї відвертої бесіди голова ветеранської організації району висловив свою підтримку кандидату в народні депутати. Він внушає нам довір'я. От з других кандидатів він внушає нам довір'я. И своим поведением, и, так сказать, потому что мы уже, народ разочарован в этих постоянных обещаниях. Но нам так кажется, и мы уверены, что он человек дела, и мы ему верим, и будем поддерживать его кандидатуру. Тем более он человек из Запорожского края. Уже на первых шагах он много оказывает помощи. И вот организуем ветеранову поездку на Хортицу. По завершенню мітингів Дмитро Швець відвідав ветеранів Великої Вітчизняної війни, які за станом здоров'я не змогли побувати на міському святі, і особисто висловив їм свою вдячність за їх військовий подвиг.